У театрі повна зала. Усі 96 місць зайняті. Діти та дорослі спостерігають за тим, що відбувається на сцені. А так відбувається перше знайомство вовчої зграї з маленьким Мауглі. Матері вовчиці виконала 36-річна акторка Ганна Олійник. Говорить, роль їй близька, проте відчувала складнощі. Сложно, звісно, було, я признаюся. Складно, звичайно, було, я зізнаюся, розмовляти відразу на двох мовах, взаємодіяти з лялькою. Довелося йти наперекір всьому, чому нас вчили старші колеги, коли ми відключаємося, як актори і повністю в ляльці. Тут же треба було всі емоції, які вирують у нас ось тут, потрібно було передавати їх на обличчя, щоб було зрозуміло діткам з особливостями. Тексту майже немає. Режисер вистав Михайло Урицький зробив акцент на звуки та рухи. Те, що сприймається людиною з вадами слуху, легше. Головна мета спектаклю – донести думку з книги «Ми з тобою однієї крові». Він – людина! Грають 6 акторів, використовують 15 ляльок. Роль Мауглі зіграв 23-річний Владислав Михайлюк. Розповів, як готувався до перевтілення в свого героя. Ця дитина, вона має тваринні здібності, тому треба було придивитися багато тварин, багато якихось, прочитати казок, Мауглі подивитися мультфільми, фільми, щоб вжитися, тому що це незвична людина така. Це людина-тварина, можна так сказати, тому це було досить нелегко. Серед глядачів – члени Миколаївської обласної організації Товариства глухих. 67-річна Таїсія Скружанська не чує, спілкується за допомогою сурдоперекладачки. Ділиться враженнями від вистави. Мені дуже сподобалась ця вистава. Лялькова, дуже красива, дуже така енергійна, дуже сподобались ляльки. Це я перша на такій виставі. І сама жестова мова для мене була зрозуміла. Реалізація проєкту стала можливою за допомогою гранту від Українського культурного фонду. Театр витратив майже 500 тисяч гривень. Задумка цього спектаклю і ідея були давно, але у нас не вистачало на це коштів. І завдяки Українському культурному фонду ми все-таки змогли втілити мрію нашу і дітей з особливими потребами та поставити такий спектакль. Для режисера-постановника Михайла Урицького це четверта робота в Миколаївському театрі «Ляльок». Абсолютно унікальний проєкт. В Україні таких проєктів не було геть. Ніколи, ніде. Вистава театру «Ляльок» для дітей, що не чують, вона вперше. І нам, як першопрохідцям, дуже було важко зрозуміти, як саме зробити це таким чином, щоб нічого не втратити по дорозі. Так і робили. Виставу показуватимуть до 27 жовтня безкоштовно. В лютому 2020 року Мауглі внесуть до репертуару театру. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.